Крістоф Морель народився у Франції, в родині шеф-кухарів, і з дитинства навчався мистецтва кулінарії. Він став професійним шеф-кухарем і видатним кондитером. Але його справжнім захопленням завжди був шоколад. Та бути простим кондитером Крістоф не захотів. Тож він став справжнім скульптором. І кожен свій витвір Морель робить із чистого шоколаду та какао-масла. Це вкрай кропітка робота, адже матеріал дуже тендітний і швидко тане. Зате кожну фігуру потім можна з'їсти. Морель їздить по всьому світу, дає майстер-класи і викладає у кулінарних академіях та кондитерських школах. Відчуйте задоволення на смак!